шахах йде конкретно. Я привик, як читаю варіанти, так, так, так. Розумієте? Я розумію так, що, наприклад, якщо школа ТСШ номер 3 погана, знаєте, і вона там, наприклад, погані результати показує, там то-то-то-то-то, ну, зразу, що, ну, якось зрозуміло, щоб спасти ставки тренерів, щоб тренери там, може, то, я розумію, що її реорганізували. Але коли ті гандболісти займають перші місця на Україні, шахісти вийшли, от не кажу, що на чемпіонат світу, призери чемпіонаті України, теж, ну, була Кольба Анастасія, 2 роки грала на чемпіонатах світу. Розумієте, тепер другі люди підійшли, теж грають на чемпіонатах світу. І що у нас? Є успіхи цих легкоатлетів, є той же самий Міхеєв, має там, я знаю, що він майстрів спорту виховував і так далі. Ну, виходить так, що 4 з 5 видів, які дають золоті, будемо так говорити, яйця, і тепер цю школу просто реалізувати, розкинути по троях, це означає так, її повністю ліквідувати. А чи спрацюється ця школа, ну, керівництво, то ж розумієте, тут же склалися відносини. Ігор Зинович, я доповню, Ігор Зинович, бо я теж до шахової федерації відношу. Доповню, скажу так, що якщо говорити шаховим язиком, шаховою мовою, то в даному випадку... Секунду, чую. Чи буде ново створено? Я їм написав заяву, і я не хочу більше грати, де є. Доповню Ігоря Зиновича, говорячи шаховою мовою, дане рішення нагадує жертву фігури, цілої фігури. Але чи це гарно прорахована жертва, яка дасть потім виграш партії або просто зівок, це ми знаємо тільки потім. Після закінчення партії. Так. Да, зараз ми якраз цього ще зрозуміти не можемо. Тут що в даному? Конкретики. Ви були сказали, що чи готовий, по-моєму, ви сказали, що. Да, тобто ви мали на увазі, що він відстав, відставку мав подати? Відставку. Якщо він робить, він впевнений. Якщо я роблю, я впевнений в тому, все, от я роблю. Щось я неправильно зробив, десь прорахувався, ще що-небудь, я програв партію. Тобто в квітні наступного року він би мав піти відставку? То в квітні наступного року, до 3 квітня, він би мав написати заяву, положити на стіл і піти. Якщо результатів, якщо пропадуть ставки, якщо пропаде, розумієте, може бути як, що буде існувати та школа. Наприклад, так, зараз в тій ДСШ, наприклад, є там 5 ставок, зроблять 2 ставки. Якщо там було стільки, то зроблять там 1 ставку, а все перекинуть на футбол, чи, ну, на якісь, ну, неважно. Дрібниці. Ні, тому що роздрібнять. Нам вже було сказано, що основне, щоб зберегти, навіть збільшити кількість дітей, які займаються в цих секціях. Тобто через рік можна просто масовість порівняти, чи дало воно приріст масовості, чи навпаки, це тільки скоро. Я говорю дуже просто, що дивіться, шахи. Для шахів ми дали інвентар і навпаки, треба, щоб тренери працювали в школах. Тренери працюють в школах, ага, появилось один, другий, третій, хороші. Може, з них ще нічого не буде. Ми їх забираємо, вони вже там будуть в школі займатися. А з тих, от, що ми розбирали, одиниці будуть попадати в шахову школу Іванчука, де на них будуть працювати. Але, знаєте, в нас взагалі йде мова про то. От я розумію так, що школа Іванчука має функціонувати так. Наприклад, ми створюємо шахові класи. Спортивний клас. Іде фінансування, державне фінансування на цих дітей. Далі, ці діти займаються по скороченій програмі, але загальноосвітній. І дуже багато часу приділяють шахам. Тобто, по 3-4 тренування в день. Тобто, зранку, в обід, вечором. І скільки виходить, що коли при такій нагрузці, Тернопіль через пару років стане основним центром на Україні, шаховим центром. Скільки зараз є дітей шахістів? Що можете сказати? Ви розумієте, от останні, ну, важко сказати, наприклад, дуже слабо, ми дуже багато зараз працюємо, щоб по районах пошукати дітей. Розумієте, почали створювати такі вже солідні осередки шахові, щоб стикатися з тими людьми, працювати з ними, щоб от, прийшли змагання біла тура. Приїхало 48 дітей грати в змаганнях біла тура. Знаєте, але змагання проходять 2 дні. Районам важко доїхати, тому що все ж таки фінансування недостатньо. Потім, допустимо, в місті ми проводимо змагання, підручники, посібники. До 40 чоловік у нас зараз турніри активних є. Активних є. А які, яка
от ви, напевно, бачите, ви є... Але ви розумієте, справа в тому, що ми проводимо вже для розрядників, а є ще дітей, які... От був проведений турнір недавно в 7-й школі, там грало 28 учасників, були до 4-го розряду. Там, але ж все рівно цю роботу треба робити, тому що якщо не буде тої роботи, то не появляться ті дітки, які, до речі, Івенчука точно так само знайшли. Івенчука знайшли під час змагань «Біла Тура». В Купичинцях? Ні, він тоді був Шумськ, приїхав з Шумська, в Тернопіль, були, я пам'ятаю, що ті змагання були, «Біла Тура», і от на нього звернули увагу, але як? Ну, хлопчик, хочете так, нічого, ну, але щось в нього було таке. І сказали батькам, батьки потім підвезли, ну, приїхали вже конкретно, щоб подивилися на нього, позаймалися, і пам'ятаєш, і з цього почався Івенчук. А фактично, що якщо б ми проводили такі масові змагання, то певно, ми його і не побачимо. Я кажу, з висоти вашого досвіду, вибачайте, можливо, пафосно трохи сказано, можливо, але чи бачите ви, що от зараз є там в Тернополі двоє, троє чи одна дитинка, яка фактично може... Ні, ви розумієте, діти як гриби. Якщо в них іде відповідна підготовка, систематична підготовка, вони ростуть зразу, той, один чи трошки скорше, другий трошки пізніше. Ну, в нас же ж є, допустим, та ж сама Софія Ковалик, 10 років зараз, вона вже, ну, була 4-ю, 6-ю на Україні. Вона в 10 років перший розряд, вона в 9 років виконала перший розряд. Дорослий. Розумієте? Тобто є зараз отож Сережа Галапуп. 8 років йому, 7 років. 7 років йому. Але розумієте, дитина росте. Дитина, для них треба робити зелену вулицю, щоб вони їх піднімати на вищий рівень. А якщо... І фінансування на ті самі поїздки. На поїздки. От розумієте, батьки дають на приблизні поїздки. А от з фінансуванням, наприклад, от місто не може профінансувати його участь, наприклад, там, в якомусь чемпіонаті України. Бо це має фінансувати область. Не може профінансувати, наприклад, участь в якомусь міжнародному турнірі. Бо є дитячі хороші турніри, де розумієте, ну, по-перше, якщо дитина їде і грає, то показує результати. Якщо дитина не буде їздити, ну, він буде рости повільніше. Якщо він бачить, що ага, там такі підростають, такі. Ну і що? У нас ми зробили все для того, зараз, от, допустимо, наш президент Федерації Богдан Володимирович зробив все для того, щоб зараз умови практично ідеальні. Ви в нас, звичайно, ще не були. Це в Подолянах, так? Ні, це в Подолянах був турнір. Ви пам'ятаєте турнір, як був тоді той торт? Не бачили торт? Ні. В вигляді шахівниці 1.5 на 1.5 метра. Отакий торт. Коли до нас приїхали на турнір, їм різали всім. Потім вже всіх нагодували цим тортом, розумієте? Ви... Ваша федерація, яка знаходиться в центрі? В якому центрі? Федерація? Подільська 37, але це от, обласна станція юних натуралістів, це не доходячи до неї з лівої сторони. Ага. Так що я думаю, що перспективи там дуже великі. Умови чудові, єдине, дійсно потрібна якась ще допомога від міста в тому плані, що от, є можливість залучити висококваліфікованих тренерів, наприклад, тренера Олега Калініна, який останні роки працює в Польщі, готує гросмейстерів, ну, а він може нас тренувати сам в Тернополі, але ясно, що для цього йому потрібно запропонувати нормальні умови. Якщо не секрет, які це умови для нормального тренера, який готує висококласних? Ні, ну ви розумієте, ми з Олегом домовилися саме від старту, а саме про старт, це допустимо десь порядка 2,5-3 тисяч гривень була зарплата, що він міг, він каже, я согласен, ви розумієте, діло не в тому, можна і 5 брати, але, ну, які, кажу, на яких умовах ти вже почав працювати, що... Він, наприклад, йому теж важко чекати, бо сім'я тут, а він там. Ми з задоволенням грали, щоб він займався тим далі. Тим більше, у нас є дуже хороші друзі з двоє. Той же самий Олександр Германов, який от фантома, він дуже багато займає. Є з Миколаєвим, Рахманголовим Андрієм. Ну, фантом ж попередній чемпіонат світу вже. От він до першого, як вам сказати, 1 серпня він має бути в Греції грати на чемпіонаті світу. Він зайняв друге місце в Україні по класичних шахах і перше місце по шахових шахах. Але, ви розумієте, воно, як, вони займаються, вони готові допомагати. Батьки допомагають. Ну, тут але треба місто якось... Ні, тут розуміти не те, що місто, тут треба... Діло в тому, що як? Ми можемо зробити це як приватну школу. Тоді туди попадуть тільки ті, хто має гроші. А та обдарована молодь,
в основному дуже багато є якраз дітей, де традиційно. Дитина талановитова, сім'я неблагополучна, і цій дитині треба якось допомогти. І от якраз оце для того, щоб, наприклад, навіть зменшити ту оплату за те, щоб школу займатися. Розумієте, було б дуже корисно, щоб, наприклад, там, ну, 4-5 ставок дали для тренера. І ми чітко зробили. Ми, наприклад, от я знаю, що діяли, Сергій Вікторович, чітко. Наприклад, в мене виходить займатися з дітками. Я займаюся з дітками, він займається трошки старшими, той ще старшими, той з майстрами і так далі. Бригадний підряд, як кажуть. Не то, що кожен п'є себе, тобто і команди би все старалися працювати. Тим більше є чудові зв'язки з закордоном. І за кордоном є зв'язки. Нас постійно запрошують і на дитячі шахові змагання в Польщу, в Чехію. Причому це можна зробити досить дешево за рахунок цих зв'язків. Так що це було б дуже корисно, як в плані культурному для дітей, виїхати, подивитись на європейський стиль життя. Ну і в спортивному так. Тому от, якщо дійсно буде якась реальна допомога ще від міста, тому що поки що нам все приходиться робити саме. Вам навіть фактично палку під колеса запхала зараз влада цим рішенням? Ну, на даний момент так. Ну, виглядає так. Тому що ми не можемо бути впевнені, що все розумієте, ви зустрілися з нами, почала говорити, як ви бачите це? Ну, ваші пропозиції. Професіоналі, що да. Ну, в принципі, давайте так говорити, ми займаємося розвитком цього дитину, розумієте? Ми знаємо всі нюанси, всі то-то-то. А тут виходить як? Нас поставлено перед фактом. Все. Ну, так що у нас такі от зауваження, таке є побажання.